дивитеся програму ДВ Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Порошенко в Берліні. Обмін компліментами чи зауваженнями? Справа Савченко. До якого вироку готуються адвокати? Солодощі світового рівня. Як українські кондитери підкорюють Європу? Український президент знову в Берліні. У понеділок Петро Порошенко зустрівся з канцлеркою Ангелою Меркель. Головні теми перемовин все ті ж – стан виконання Мінських угод, хід реформ і боротьба з корупцією в Україні. Канцлерка відповіла на це запевненнями в підтримці. У своєму виступі перед початком зустрічі український президент переконував Ангелу Меркель, що і через рік після підписання Мінських угод Київ не бачить їм жодної альтернативи. Водночас обидва політики визнали, що наразі не досягнуто навіть тривалого режиму тиші. Так, за словами Порошенка, лише у січні сепаратисти 1200 разів обстріляли позиції українських військових, а на лінії зіткнення все ще гинуть і військові, і мирне населення. Проте саме стабільний режим припинення вогню, зауважила Меркель, є передумовою для виконання політичних пунктів мінських домовленостей. Так само, як доступ спостерігачів місії ОБСЄ до кордонів та населених пунктів в регіонах підконтрольних сепаратистам. Доки ці пункти не виконані, санкції ЄС проти Росії зберігатимуться, запевнила Ангела Меркель. Незабаром річниця укладення мінських домовленостей. Перед ефіром ми запитали експерта Берлінського бюро Європейської ради з міжнародних відносин Густава Греселя, чи задоволений Берлін тим, як Київ виконує угоду. Берлін навіть більш задоволений, ніж це подекуди визнають українські ЗМІ. Звісно, є ще один особливо важливий пункт у списку завдань української сторони. Йдеться про ухвалення невеликого параграфу в українській конституції щодо надання особливого статусу регіонам, окупованим проросійськими сепаратистами. Загалом же у Берліні знають, що виконання мінських домовленостей постійно гальмує Москва, тож результатів чекають від Росії. Минулого року втілити мінські домовленості не змогли. Які шанси зробити це цьогоріч? Більшість експертів щодо цього песимістичніші, ніж дипломати. Проблема в тому, що Євросоюз прив'язує санкції щодо Росії до втілення мінських домовленостей. Тож, якби Україна не виконувала їх так само, як і Росія, це зіграло би на руку тим силам у ЄС, які виступають за зняття санкцій проти Російської Федерації. Мовляв, Україна так само винна. Водночас ніхто не бачить ознак того, що політика Москви зміниться у найближчі місяці. Таким чином, для України нині важливо не підставляти саму себе і полегшити завдання тим європейським країнам, які все ще хочуть примусити Росію до виконання Мінських угод. Через кризу біженців канцлерка Меркель нині перебуває під неймовірним тиском. Чи може Київ за таких обставин очікувати, що Берлін і надалі тиснутиме на Росію у вирішенні українського конфлікту? Так, звісно. Цей політичний курс узгоджено з партнерами канцлерки по коаліції. Це курс чинного федерального уряду. І навіть якщо деякі рупори пропаганди прогнозують відхід Меркель, вона ще довго протримається. Під час промови у Берліні Порошенко, до речі, не забув згадати і про ув'язнену Надію Савченко та інших політичних в'язнів у Росії. Суд у справі української льотчиці наближається до фіналу. У понеділок допитали саму Савченко. Стало відомо, що в одному зі своїх викрадачів вона впізнала праву руку Владислава Суркова, помічника російського президента. Чи вплинуть нові свідчення Савченко на вирок суду і на що її адвокати розраховують після завершення процесу, з'ясовувала Ольга Войтович. Справа Надії Савченко виходить на фінішну пряму. Свідчення надали всі свідки захисту. Виступила у суді у російському Донецьку і сама Бранка. Говорила російською, щоб не затягувати справу. Вироку її захисники очікують вже цього місяця, а в дію він може вступити в березні. Після того
Після цього та відмовка, якою послуговується російське керівництво, Путін, зокрема, про те, що дати суду розібратися, втратить силу. Роль суду в цій історії завершиться, і заповітна паличка перейде до політиків, переговорників, до тих, хто буде з обох боків намагатися звільнити Надію або виторгувати за її звільнення щось більш цінне. У тому, що вирок буде обвинувальний, захисники Савченко не сумніваються. Проте запевняють, саме в цій справі це не має жодного значення. Переконані, бо яке покарання не призначила би російська Феміда, Савченко в Росії надовго не залишиться. Чи не єдиний шлях визволення Савченко після оголошення вироку – обмін, вважають захисники. Найімовірніші кандидати – затримані торік на Донбасі російські військові – Олександр Олександров та Євген Єрофєєв, яких нині судять в Києві. Новіков каже, в інтересах Москви провести швидкий обмін. І вони розуміють, що зараз вони поки що можуть обміняти Савченко на щось або на когось. Якщо вона помре, то такого шансу в них більше не буде. І я сподіваюся, і вона сподівається, і всі ми сподіваємося, що цей обмін він буде, про нього буде угоджено, і що це буде протягом наступних тижнів. Сама Савченко хоч і сподівається вийти з тюрми вже найближчим часом, єдиним справедливим вважає обмін всіх на всіх. У Кельні стартував найбільший у світі ярмарок солодощів. Україну цьогоріч представлено на ньому особливо рясно. На тлі економічної кризи та падіння збуту шоколадної продукції в самій Україні вітчизняні виробники переорієнтовуються на експорт. Свій шанс вони вбачають, зокрема, у вільній торгівлі з ЄС. Як збираються завойовувати європейський ринок, дивіться в репортажі Азада Сафарова. Це льодяник з порошком чілі, гострий, дуже популярний в Мексиці. Спробуйте. Навіть серед такого різноманіття знайти українських виробників неважко. На стендах великі прапори – представники у національному вбранні. Ми привезли український колорит. 19 компаній приїхали з України на Кельнську виставку продемонструвати солодощі. Це двічі більше, ніж, наприклад, із сусідньої Росії. Вони й не дивно, пояснюють фахівці. Після закриття російського ринку для української продукції вітчизняні виробники уже 2 роки шукають виходи на інші ринки, як у Європі, так і в інших регіонах. Експорт нашої фабрики нині становить близько 40-50%. Це завдяки тому, що дійсно впав ринок продажів всередині країни. І експорт завдяки цьому трохи зріс. Солодощів українці почали їсти на 20-30% менше, ніж раніше, підрахували фахівці. Замість улюбленого шоколаду більше купують печива, вафель та інших борошняних виробів. Споживачі тепер менше купують шоколадних виробів і тортів. Заміняють ці солодощі і нашою продукцією, зокрема. Присутні на виставці російські виробники не на камеру визнають. Після того, як українські цукерки витіснили з російського ринку, там виник вакуум, який тамтешні виробники заповнити не встигають. Українські ж виробники солодкого, принаймні у наступні 3 дні, боротимуться за клієнтів на виставці з колегами 65 країн світу. Печиво, пончики, цукерка, шоколад. Різноманітні солодощі охопили територію площею у понад 100 тисяч квадратних метрів. Тут головне мати силу волю і не спокуситись на зайві калорії. Дякую. За жодних обставин. Верховна Рада у вівторок може на крок наблизити українців до незалежних судів. Йдеться про реформу однієї з найкорумпованіших гілок влади. Подробиці в огляді новин. Верховна Рада на засіданні у вівторок планує розглянути доопрацьований законопроект про внесення змін до Конституції в частині правосуддя. Конституційний суд не знайшов у документі суперечностей основному закону. До весни закон може вступити в дію. Туреччина вимагає від Росії пояснити причини вторгнення російського Су-34 в її повітряний простір. Порушення, що сталося 29 січня, зафіксували й радари НАТО. У Москві стверджують, що винищувач не пролітав над територією Туреччини. У Німеччині можуть скоротити допомогу біженцям, які не хочуть інтегруватися, заявили в Міністерстві праці ФРН. Йдеться про небажання шукати роботу і відвідувати мовні курси. Лише цьогоріч ФРН мусить адаптувати понад 1 мільйон біженців.
Рейнський карнавал пройде без ексцесів, запевняють у німецькому поліцейському союзі. Крім штатних правоохоронців, за порядком у Кельні Дюссельдорфі стежитимуть майже 2,5 тисячі курсантів поліцейських академій. Поліція також використовуватиме нові технології. Чи вдасться кельнській поліції гарантувати безпеку карнавалістів? Дивіться у наступних випусках ДВ Новин. Про розвиток подій розповімо вже завтра. Залишайтеся з нами.